Запорізький державний медичний університет закупив 15 веб-камер, комп'ютери та ноутбуки для викладання онлайн. Зараз заняття проводяться за допомогою системи Microsoft Teams, зазначив ректор і голова вченої ради університету Юрій Колесник. Так навчаються студенти з 2 по 6 курс. Студенти же 1 курсу ще не зараховані. Вони розпочнуть навчання з жовтня. За допомогою системи Microsoft Teams відбувається в відеоформаті, виключно відеоформаті, читання лекцій. Лекції у нас великі потоки від 50 до 350 слухачів. І відбувається заняття в групах. Групи у нас невеличкі, групи у нас десь 12-14 студентів. На сьогодні хочу вам сказати, ми проводимо такий моніторинг щоденно по кожній парі. Майже 100% студентів підключені, ми все бачимо, і система працює. Всі наші викладачі, всі виключно викладачі, мають сертифікати фірми Microsoft як фахівці з дистанційної форми навчання. Понад 1000 студентів підвищують кваліфікацію на базі клінік та клінічних кафедр медичного університету, каже Юрій Колесник. За допомогою системи Microsoft Teams викладачі проводять і практичні заняття. Ми бачимо лекцію, яка читається на території університету в нових, абсолютно облаштованих лекційних аудиторіях. Коли у нас було облаштовано ці сучасні аудиторії, вони укомплектовані і нормативною базою. Згідно наказу ректора, розроблено положення, доведено до відома всіх учасників, і програма Teams, вона автоматично дозволяє модератору, тобто лектор приходить на лекцію, професор, як правило, завідувач кафедри, і викладає матеріал для студентів, для здобувачів вищої освіти, якщо це післядипломний етап. А поряд із ним працює модератор від кафедри, який за допомогою електронних ресурсів у автоматичному режимі робить перекличку студентів. У кожного студента є доступ до ресурсів кафедри, до самостійної роботи. Вони отримують завдання, через така в них є записна книжка. Вони можуть зайти до кожного заняття, придивитися всі матеріали, які доступні. Тут доступна також і лабораторна робота. Якщо на практичному занятті офлайн у нас в аудиторіях вони повинні виконувати якусь практичну роботу, зараз ми знімали це на відео і викладаємо відео їм у групу. У нас є чат, він активен на протязі всього року. Вони задають завдання, я їм відповідаю. В принципі, ми вже адаптувалися до цього. Тобто є моменти, не всі студенти бувають, пам'ятають про лекції, вони не завжди підключаються до занять. Бувають деякі технічні збої, пов'язані або там з інтернетом, або з можливостями комп'ютерів. Але, в принципі, навчальний процес поставлено на дуже високому рівні. Загалом зараз на базі Запорізького державного медичного університету отримують освіту більше 7000 студентів. За словами Вадима Дмитрієва, студентам іноді важко навчатися заочно, оскільки не вистачає комунікації з викладачами. Це насправді не найкращий спосіб навчання для студентів, тому що у нас немає приватних зустрічей через карантин, і ми не можемо безпосередньо поспілкуватися. І дистанційне навчання для нас дуже складне. Ми погано розуміємо матеріал через це. Нам доводиться самостійно читати і вивчати нові теми, і доводиться онлайн все здавати. Наприклад, на завтра вже треба підготувати матеріал. Нам не вистачає достатньо часу для вивчення на дистанційці і мало часу, аби розібратися. Наразі у медичному університеті 3 гуртожитки з 5 закриті через спалах ковіду, який зафіксували у виші в серпні. Нині там знаходиться близько сотні студентів. Здобувачі освіти почувають себе нормально. Вони забезпечені всім необхідним – їжею та медичним обслуговуванням, зазначає Юрій Колесник. На сьогодні вже в лікарнях не буде жодного студента-медика, хворого на коронавірус. І, знаєте, хочу не хворого на коронавірус, а ті, хто дав позитивну реакцію, бо з них 90% не мали жодного симптому коронавірусної інфекції. Витратили понад 700 тисяч гривень на те, щоб закупити засоби дезінфекції. Дар'я Пасічник, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.